Мріям про небо кінець. У Кропивницькому почали розбирати недобудовану злітну смугу місцевого аеропорту. З обласним центром немає жодного авіасполучення, бо надіючи дуже коротку смугу, сучасні літаки просто не можуть приземлитися. І поки щороку область просить в уряду грошей на добудову злітки, спритні ділки почали вивозити з неї плити просто серед білого дня. Як мародери руйнують мрію місцевих жителів про небо, Олена Шворак готова розповідати. На цих кадрах з дрону на Кропивницькій злітній смузі працює важка техніка. Краном знімають плити і на вантажівках вивозять за межі міста. Наступного дня на злітці не дорахувалися двох десятків авіаційних плит вартістю до 10 тисяч гривень кожна. Ось так тепер виглядає кінець мрії Кропивницького – приймати середньомагістральні літаки і мати повноцінний аеропорт. Колись злітну смугу не добудували, а тепер ось розбирають. Першими це помітили охоронці місцевої льотної академії. Заклад експлуатує добудовану частину смуги для тренувальних польотів. Кажуть, розбирачі злітки показали їм договір куплі-продажу плит між двома фірмами. Це якісні аеродромні плити, які мають підвищення. Несучість до 40 тонн, вони витримують навантаження. Кількість плит, які продані, 86 штук за 72 тисячі гривень. Яким чином майно, яке є державним майном, перейшло у власність приватної фірми, невідомо. Не знає цього і власник недобудови – управління КАП будівництва облдержадміністрації. Запевняють, до оборудки з плитами посадовці непричетні. Нам нічого не відомо про цей договір. Управління капітального будівництва не здійснило ніяких дій по продажу даного об'єкту. В нас є бухгалтерський облік, на якому знаходиться це майно. І воно не списане, і воно нікому не продано. Поки поліцейські розбиралися, хто ж власник підприємців разом із плитами зник і слід. Куди вивезли демонтовану частину смуги, встановлюють у поліції. Це одне кримінальне провадження, відкрите за фактом замаху на таємне викрадення чужого майна. Щоб з'ясувати, чому приватна фірма розпоряджається державним майном, їдемо за адресою її реєстрації, вказаною в угоді про продаж плит. Однак замість українсько-російського підприємства тут Чебуречна. Ні, немає, ви ж знаєте, що це помилка. У льотній академії розповідають, кілька років тому звідси вже вкрали кілька десятків плит. Справа у суді. А цього разу ділки ще й погрожували. Оці, хто приїжджали, вони сказали, що ми заберемо всі, навіть ті, що в нас на території. На території льотної академії 1300 метрів смуги. Щоб місто переймало сучасні літаки, треба ще з півкілометра. Їх не можуть добудувати вже 35 років. Зараз поліція повідомила, що взяла цей об'єкт під охорону. Однак на злітній смузі жодного вартового наша знімальна група не застала. А проїзд на нібито стратегічний об'єкт вільний. Олена Шворак, Роман Крунич, Кропивницький, Спецкор 2+.